На Херсонщині продовжують фіксувати нові випадки інфікування на COVID-19. Лише за останню добу захворювання підтвердили у 54 жителів області. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан. Взагалі в області з початку епідемії зареєстровано 20 875 випадків захворювань на коронавірус. З них 13 350 людей одужали, 2821 людина продовжує хворіти і, на жаль, 614 мешканців Херсонщини загинули від цієї хвороби. Зі слів пана Вадима, на сьогодні опорні заклади Херсонщини забезпечені усім необхідним для ефективного лікування хворих на коронавірус. Зокрема, в регіоні обладнано майже 2300 ліжкомість, з яких понад 1900 оснащені киснем. Це значно перевищує встановлений Міністерством охорони здоров'я норматив, співвідношення 85% від загальної чисельності ліжкомість забезпечення киснем. Стосовно загальної заповненості ліжкомість, вона складає 18%. З 2821 людини, яка хворіє, 413 осіб перебуває в закладах охорони здоров'я, з них 299 осіб з COVID-19 та 114 осіб з підозрою на коронавірус. Близько 60% від людей, які знаходяться в закладах охорони здоров'я, отримують кисневу підтримку. 9 осіб знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Крім того, щоденно проводиться близько 2000 досліджень на виявлення COVID-19. Використовуються одразу три способи – ПЛР-тестування, метод ІФА та експрес-тести для визначення антигену. В наявності близько 69 тисяч тестів для ПЛР-тестування, 23 тисячі тестів для ІФА-тестування і близько 102 тисяч – це швидкі тести на антиген, які використовуються при будь-якому зверненні громадянина до лікарні з підозрою на ОРВІ або у випадках потреби до госпіталізації. Вадим Чабан також наголошує, ситуація з пандемією в регіоні перебуває на постійному контролі. Якщо уряд поверне Україну до поділу на карантинне зонування, Херсонщина не міститиме території червоного рівня епідемічної небезпеки. Показник захворюваності на COVID-19 в цілому по області становить 89 випадків на 100 тисяч населення. Це відповідає жовтому рівню у випадку введення адаптивного карантину. У нас є дві зони, які підпадають під помаранчевий рівень. Це Великолепетийський район, 184 випадки на 100 тисяч населення, та Іванівський район, 176 випадків на 100 тисяч населення. Є 5 районів в старому адмінустрої, які відносяться до зеленої зони. У випадку, якщо буде прийнято урядом рішення щодо адаптивного карантину, ми будемо розуміти, які з території приділяти підвищену увагу для того, щоб ми забезпечували карантинні вимоги. Водночас із цим пан Вадим зазначає, протидіяти поширенню пандемії може кожен. Для цього потрібно дотримуватися основних правил особистого захисту. Я вкотре звертаюся до жителів Херсонщини. Наразі ми всі відповідальні за те, як розгортається ситуація з поширенням коронавірусу в області. Щоб захистити себе, близьких та рідних від інфікування на COVID-19, дотримуйтеся звичних правил. Ретельно мийте і дезінфікуйте руки, носіть маску в громадських місцях, уникайте скучень людей, дотримуйтесь соціальної дистанції і при перших симптомах звертайтеся до своїх сімейних лікарів. І якщо є можливість, залишайтеся вдома. Бережіть себе і близьких.